я завжди був, завжди є і завжди буду проти шерсті. Я об'являю протест, я об'являю війну всім тим, хто проти мене, всіх, як я бачу краву. Ну що ж, друзі, тільки що ми з моїм оператором побували в гостях у головного лікаря Кривого Рогу, ну окей, Кривого Рогу, другої міської лікарні Олександра Світловського. Тож, ми продовжуємо. Я, не дивлячись на те, що не дуже гарно себе почуваю, але продовжую вирішати, тому що я завжди був, завжди є і завжди буду проти шерсті. Вам, Олександре, я хочу привітати, передати вітання від усіх членів вашого колективу та сказати: Олександре, ви шерсть, коли ви вже згинете з лікарні та дозволите нормально лікувати людей, а не перетворювати лікування на ваш власний прибутковий бізнес? Ви вже і так доларовий мільйонер, нахіба вам ще, коли ви вже нажретеся? Лайки ставимо на канал, підписуємося. Заходьте.